Чому для цивільних закрита дорога на Ізюм? Вона замінована повністю. Взагалі повністю. У цій місцевості точилися найзапекліші бої. Ексгумація закатованих, які іще страшні знахідки в Ізюмському лісі. Декілька ми доставали з зв'язаними позаду руками. Наслідки ворожих авіаударів. Люди сотнями гинули під завалами. Три внука, дочка, зять, жена і тітка. Загинули? Так, тут виходили. Скільки загиблих містян і досі не можуть дістати з-під руїн? Два дня були слышні стони. Люди, помогите. Як ізюмчани рятувалися від обстрілів та від голодної смерті? Благодаря от этому всему, що у мене є, я вижив. І вижила ще 4 сім'ї со мною. Дорога на Ізюм. Її звільнили від ворога та ще не звільнили від мовчазних і підступних убивць. Московити нашпигували мінами все, до чого тільки змогли дотягнутися. Дорога на Ізюм. Саме у цій місцевості точилися найзапекліші бої. І щоб ви розуміли, наскільки тут і зараз небезпечно, беремо невеличку ділянку, клаптику узбіччя, і тільки візуально ми можемо побачити, скільки тут різного небезпечного смертоносного заліза. Фугасні бомби, розтяжки, протитанкові та протипіхотні міни на деревах, на землі і під землею. Піротехніки з ДСНС працюють над розмінуванням, та роботи тут не початий край. Може місяця, може і півроку. Це все таке. Але ми будемо намагатися якнайскоріше це зробити, щоб могли тут безпечно їздити звичайні місцеві жителі. Ізюм – місце, від якого біжать мурахи по шкірі. Місце, яке шокує весь цивілізований світ. В Ізюмському лісі триває ексгумація тіл убитих та закатованих українців. Військових і цивільних, дорослих і дітей. Під наглядом міжнародних організацій і журналістів із різних куточків планети. Ознаки насильницької смерті мають 99% тіл. Серед загиблих – цілі родини. Одну із таких знайшли у нас на очах. В одній могилі. В одній з могил були знайдені на рештки чотирьох осіб, дитини та трьох дорослих. Там було тільки рештки. Як кажуть родичі, це після авіаударів. Три внука, дочка, зять, жена і тітка. Загинули? Так, тут загинули. Їх потім знайшли тіла? Так, знайшли. 9 березня російська авіація завдала удару по цій житловій п'ятиповерхівці. На той момент у будинку перебувало понад півсотні людей, і всі вони опинилися під завалами. Врятувати вдалося одиниці. А згодом з-під руїн витягли тіла 52 людей, і ще 7 не вдалося знайти. Вочевидь, вони і досі знаходяться під цими руїнами. Свідком того, як рашисти нещадно бомбили Ізюм, є цей чоловік. Квартира пана Олександра на 2-му поверсі залишилася одна стіна. 9 березня він був неподалік, на дачі, тому і вцілів. Люди почали кричати тут, які живі залишились, помогите, спасіть. Що ми тут з цієї сторони витащили двох жінок і мужчину з підвалу, з тієї сторони дві жінки, ну, убиральні були. Рятувальна техніка не працювала, обстріли міста не припинялися. Стогін і крики з-під завалів чули іще кілька діб. Люди повільно помирали, а допомогти їм не було змоги. Серед загиблих було чимало дітей. Дітей, ну тут 3. Потім Жихарєвих 2. 2 внучки. А потім в Ізюм прийшли так звані визволителі. Знаєте, тільки появились, почали мародерничати тут. Кошмарку. Уралами заезжали тут, тащили. Они отжали машину у меня, отжали моторы лодочные, отжали весь инструмент, все, что только можно. Свою історію нам погодився розповісти і цей чоловік, Роман Довгополий. Працював завгоспом в одній із лікарень. Как нас бомбили, как нас били, как убивали. Мне на колени ставили, прикладами били. Вот смотрите,
Вот тут я жил. У меня было все, только что у меня могло быть. Хотели забрать этот котел, потому что он дровами топится. Нині Роман радіє з одного – дружину і двох дітей відправив в евакуацію. Хоча де вони зараз, не знає. У місті немає ані електрики, ані зв'язку. Чоловік навіть не знає, що відбувалося в Україні протягом цих 7 місяців. По радіо казали, що там десь бомбять. Все, у мене були батарейки поки. А потім остальное я не знав. Про Україну я нічого, я тут сидів. У будинок Романа було кілька прямих влучань. Від березня домівкою чоловіка став підвал. Поки був світ, обогріватель от стоїть. Ми тут чуть-чуть топили. От, смотрите, у мене тут градусник. Ми на нього молились, щоб він показував хоча б градусів 16, а він показував 9. Та найстрашніше було попереду. За 1.5 місяця війни в Ізюмі фактично почався голод. І Романів підвал врятував 9 людей ще й від голодної смерті. Благодаря вот этому всему, что у меня есть, я выжил. И выжило еще 4 сім'ї со мной. Коли обстріли вщухли, Роман ужахнувся. Свою вулицю не упізнав. Зруйновані оселі і трупи сусідів, яких подекуди доводилося ховати власноруч. Бабуся годів 70 і дівчинка годів до 30. Тут ми викопали могилу і їх заховали. Останні дні окупації були для ізюмчан найгіршим часом. Відчуваючи свою безпорадність, окупанти взагалі заборонили пересуватися містом. Не було можливості приготувати їжу, сходити по воду, а місто в цей час горіло. Під натиском ЗСУ рашисти тікали, спалюючи на своєму шляху все, що бачили. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».